Минулу середу після цього виступу тітушки мера Одеси Труханова, громадянина Російської Федерації і Греції, знести вщент, в тому числі мою громадську приймальню на Думській площі на Антитруханівському майдані. Побили людей, порізали на шматки. Робилося це в присутності поліцейських. Ніякої не було реакції, досі ніяких дій. Головне управління національної поліції в Одеській області, який очолює ще один видатний заїжджий гастролер, реформатор Георгій Лорд Кіпанідзе, ніяких дій досі нема. Тобто серед білого дня можна в присутності поліцейських бити помічників депутата, різати на шматки намет приймальню, і вже пройшло 5 днів, ніякої реакції. Риба, це так себе, при тому, що пан Лорд Кіпанідзе про це знає. Дивіться, я взагалі не коментував трагедію Дніпрі по тій причині, що так склалося. Я дуже не хотів би, щоб мене потім звинувачували в політизації всього цього. Так сталося, що якраз я був одним з тих, хто вимагав із парламентської трибуни і на засіданні профільного комітету Верховної Ради законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності відставки Хатії Деканоїдзе, навів справедливі аргументи неефективності її роботи на цій посаді 5 листопада. Уже рік, як ця реформа відбувається, всі ми бачимо. Але і не коментував по тій причині, що, сказавши те, що думаю, боюсь, що звинувачують політизацію. Ну, ви вже сказали, я мушу відповісти. Перш за все, це страшна трагедія. Цих Ольгу і Артема ніхто не поверне їхнім рідним. І треба зважати на це. Менше з тим. А хіба керівник національної поліції не несе відповідальність на те, який рівень підготовки цих людей, коли, грубо кажучи, тітушка забирає ствол у мента і стріляє, і ми бачимо постійно такі прецеденти по країні, тільки, на щастя, вони не закінчувалися трагічно. Вчора відбулася трагедія. Загинули люди. В тому числі загинули через те, що не були достатньо підготовлені. Ще момент дуже важливий, от ви правильно згадували, да, то таке, як розділилась думка в соцмережах. Мене дуже неприємно дивує те, що багато людей, щиро співчуваючи явно родинам і близьким загиблих, вони це все пов'язують взагалі те, що пан Пугачов, який, очевидно, все-таки вчинив цей злочин і мусив бути суворо покараний, прикро, що не було ліквідації під час затримання. По совісті це пожиттєве ув'язнення має бути. Мусить знайти відповідні органи, мусять знайти юридичну можливість це все правильно зробити. Але коли через злочин Пугачова звинувачують усіх смертних гріхах, усіх без винятку бійців батальйону «Торнадо», і дуже правильно, до речі, якраз міністр внутрішніх справ у передмові до книги «Добробати» видавництва «Фоліо» згадав, що я собі не дозволю всіх огульно там мазати, тому що «Торнадо» перейшли Іловайськ. І є зараз люди, які не винні ні в яких злочинах, а їх чисто намагаються прив'язати до того, що зробив Пугачов. Це неправильно. І те, що багато людей, здавалося, в притомних соцмережах на все це ведеться. Ну, шановні, кому ви добре цим робите? Ви дискредитуєте добровольчий рух через одного подонка, який бив людей. І вчинки про людину треба судити по її вчинках, а не по вчинках когось десь там віддалено пов'язаного. Щодо закону про презумпцію правоти поліцейського, при всій повазі. Слава Богу, закону ще немає, є такі от намір ініціювати. Так, ініціативи закону. Я думаю, що було б добре, щоб його і не було, такого закону. Його не прийме суспільство, раз. Друге, навіть якщо розглядати об'єктивну необхідність такого закону, давайте спочатку може прийняти парламент. Я не думаю, що парламент його прийме. Давайте спочатку доведемо до пуття реформу національної поліції, яка поки що завалена. І ситуація вчорашня трагічна, це підтвердила. Дивіться, оце таке риторичне дуже тонко змітрулять профільного міністра. Але мені видається, як не парадоксально, ці два статуси не суперечать одне іншому. Оце задача нас усіх, кожного громадянина, кожного депутата, кожної людини у виконавчій владі, в силових структурах. Зробити все, щоб ми мали таку поліцію, яку не хочеться називати мусорами. Бо зараз, на жаль, багатьох людей з нової поліції так називати є бажання, є підстави. І зрозуміла емоційність міністра, до неї можна поставитися з розумінням. Загинув його підлеглий, він сьогодні був на похороні, і це правильно. Але чи колега слушно відмітив про те, що це розколює суспільство. У нас зараз все, що суспільство розколює, воно навпаки дестабілізує ситуацію, заважає реформі.
От згадували ви, що генпрокурор підтримав. Я сьогодні якраз звернувся, я наведу приклад ніби трошки зі сторони, ви зрозумієте, що коли я завершу. Я сьогодні звернувся якраз до генерального прокурора і до директора НАБУ Артема Ситника зверненням щодо ситуації, яка сталася в Рівненській області. От табличка, може камера крупним планом показати? Що сьогодні відбувається в країні? Перший заступник глави Рівненської облдержадміністрації, пан Приварський, який вже при третьому губернаторі на посаді, разом з начальником управління охорони здоров'я обласної, який теж при третьому губернаторі, тупо розбазарюють мільйони бюджетних коштів. Ніяку відповідальність за це не несуть. Уже третій губернатор на посаді, той самий перший зам Приварський, той самий начальник облздрава Осіпчук, які мають репутацію в області в касірів, тупо розграбовують через фірму «Фіалка», через завищення цін на, будівельні роботи, на ремонтні, просто розграбовується бюджет області. І тут дуже хотілося, щоб все-таки генеральний прокурор і на це звернув увагу. Це його рідна, до речі, теж Рівненська область. От поки ми не відучимо чиновника красти, поки ми не научимо поліцейського захищати громадян так, щоб громадяни не боялися презумпції правоти поліцейського, щоб національна поліція мала довіру. Але риба завжди гниє з голови. Я думаю, що поки не буде нормального керівника національної поліції, який розуміє специфіку того, що відбувається в цій країні, розуміє, наскільки важливо, щоб був нормальний діалог кожного поліцейського, кожного громадянина, а не так, як сьогодні, що все це переростає все більше і більше конфлікт. Я боюся, щоб ми не створили небезпечний прецедент з місцевими референдумами, тому що ми бачимо, як потужно працює московська агентура, особливо в прифронтових областях. І, в принципі, тут якраз треба дуже тонко, дуже уважно, щоб ми не перебільшили ні з повноваженнями, ті, які на місця отримують внаслідок децентралізації місцеве начальство, ні з можливістю через референдум розхитувати ситуацію в державі. Водночас, коли шановний прем'єр-міністр називає децентралізацію однією з найуспішніших реформ, то реформа – це те, що можна намазати на хліб. З одної сторони, дали більші повноваження справді на місця, більше бюджети, з іншої – дали більше навантаження. І дуже багато притомних людей на місцях просто виїдуть, не знають, яким з місцевих бюджетів позакривати життєво необхідні для людей питання. Ми всі пам'ятаємо ситуацію, коли на місцеві бюджети повісили ПТУ, збурило суспільство по всій країні. Щодо проєкту бюджету, мені імпонує позиція Сергія, що там люди, які читали його, мають дискутувати. У нас в країні надто сильно зловживає багато політиків. От, Булгакова не читав, але осуждаю. Ми делегували Василя Васильовича Мельченка в комітет, він презентує команді, і ми будемо разом обговорювати. Водночас хотілося б, і це на майбутнє, коли радикальна партія Ляшка стане владою, буде базовий пріоритет для нас у тому, що бюджет України має бути бюджетом розвитку, а не бюджетом проїдання. А в Україні все-таки більшою мірою були бюджети розкрадання. Я наведу приклад, можливо, трошки помилюся в цифрах, сподіваюся, Сергій поправить. За минулий рік скільки в нас мільярдів на субсидії? 40 мільярдів. А на ця програма енергоефективність 400 мільйонів. Це на голову налазить взагалі. Ми ті гроші, які мали б тратити на те, що на модернізацію економічну, енергетичну в тому числі. Да? Бо у нас, коли розказують шановні властімущі про енергоефективність і закликають людей форточки не відкривати і там газу багато не палить, і холодне їсти, то коли людина їсть холодне і не відкриває форточку, це не є енергоефективність. Енергоефективність – це модернізація енергетична. На наступний рік у нас на субсидії, здається, там в межах 80 мільярдів. 51 поки що 51, я думаю, цифра насправді виросте ще в процесі. А на енергоефективність
вже більше 700 плюс 3 мільярда від європейського. Ну, навіть якщо 3 мільярди, це майже в 10-ро, майже в 20-ро менше, ніж на субсидії. Ми ніколи не будемо розвиватися по-справжньому, якщо будемо спрямовувати те, що могло піти на реальний розвиток, будемо спрямовувати на вимушене проїдання. Бо догралася влада з тими тарифами, що пів країни потребує субсидій. Дивіться, ну давайте відверто. Монетизація пільг – річ стратегічно правильна, але наше суспільство до неї, на жаль, ще не готове. У нас людей оцей совок в головах, на жаль, масово ще полишався. Він думає, ага, монетизували пільги, дали мені гроші, але все одно там їздить транспорт, я маю безплатно, чи мати якусь ще пільгу, все одно її маю мати. Це збурило суспільство. І приклад, вибачте, сусідньої, але достатньо ментально схожої Московії, де монетизація пільг виштовхала на вулиці десятки тисяч людей. Я думаю, що нам дуже плавно треба йти до монетизації пільг. В цілому, дивіться, у нас би навіть не було цієї дискусії, якби у нас люди мали б можливість сплачувати по тарифах. Ми 2 місяці блокували трибуну, сидячий протест, що тільки не робили. Купа законодавчої бази реально знизити тарифи. Є розуміння дуже багатьох людей в залі, перш за все мажоритарників Західної Центральної України. Але, на жаль, ті, хто реально керує країною, вони в цьому плані сліпі, глухі, німі, вони не чують голос людей, які в даному випадку ми транслюємо в парламент. Якщо дати ті тарифи, які люди здатні оплатити, то не буде потреби десятки мільярдів витрачати на субсидії, замість того, щоб витрати їх на енергоефективність. Не буде потреби людям пояснювати в такому безальтернативному форматі про те, що от мусите ви там менше газу тратити, щоб отримати субсидію, чи щоб мати можливість платити по тарифах. Взагалі, завершуючи там по бюджетному процесу, я думаю, що і Сергій, і будь-який колега, якому не байдуже, що буде з країною, погодиться, що нам перш за все в цілому, і тут не треба бути фахівцем, щоб це розуміти, треба бути патріотом і державником, треба дві речі. Це сприяти тому, щоб виводити економіку з тіні, тому що провідні економічні фахівці говорять про те, що десятої частини, що найбільше того, що реально в тіні, вистачить, щоб покрити весь дефіцит бюджету, а все, що вище, спрямовувати в розвиток. А в нас і економіка з тіні не буде виходити, і інвестор в Україну ніколи не прийде, якщо буде відбуватися те, що відбувається. Я сьогодні з колегою Ігорем Мосійчуком... Головне, щоб депутати ходили до парламенту на засідання комітетів, там ми вже розберемося. Так, це, до речі, реальна проблема багатьох комітетів, включно того, в якому я працюю. Дивіться, у нас є, чи буде виходити економіка з тіні, чи прийде в Україну інвестор. Якщо буде відбуватися те, що відбувається, то ні. У нас в країні після того, як пролилося стільки крові під час революції, не закінчилась війна, щось багато хто про це забуває, настільки важка ситуація, у нас при цьому нібито відбуваються реформи, в країні процвітає банальне рейдерство. Зараз колишній губернатор Київської області, регіонал Присяжнюк, який координував тітушок, які ловили людей по області, разом з своїм племінником, мером знову Василькова Сабадашем, нагло, це просто єдиний приклад, намагається через тиск на комісію Міністерства юстиції антирейдерську змінити засновників підприємства Валентіна Василькова, це був округ, від якого балотувався наступний парламент, зокрема, мав зустріч з колективом цього підприємства, яке гордість України номер один у грибній промисловості, не по об'єму, а по технології, яке з нуля збудоване. У людей, які його інвестували, вкладали копійку до копійки, дали людям роботу і пристойну зарплату. Одне там з найбільших наповнювачів бюджету, як платник податків Василькова, нагло Сабадаш з Присяжнюком намагаються віджати. Поки в країні процвітатиме рейдерство, ніколи сюди інвестор не прийде і ніколи економіка з тіні виходити не буде.